початку нового робочого тижня сумський міський голова прозвітував про рішення, ухвалені на засіданні виконавчого комітету Сумської міської ради. Перш за все, у змінах до бюджету проголосували за 32 мільйони гривень на потреби добровольчих батальйонів. Останні місяці головні наші питання – це питання підвищення обороноздатності нашого міста, питання підтримки нашої інфраструктури, питання транспорту, питання ремонту комунікацій, доріг і соціальні виплати сьогодні всім верствам населення, хто цього сьогодні потребує. Були направлені кошти на підтримку наших добровольчих формувань. Ми сьогодні кажемо про їх забезпечення, про відповідну підтримку обороноздатності захисних споруд. Я сьогодні багато чую різних порад і різних думок наших містян, і всі вони направлені на те, щоб наше місто було захищено, щоб ми допомагали Збройним силам. І ми допомагаємо сьогодні нашим добровольчим формуванням. В законі про національний спротив чітко прописано, які ми маємо в цьому повноваження. Але ми сьогодні додаткові програми приймаємо, зміни до цих програм приймаємо, щоб більше розширити спектр цих допомог. І сьогодні і на виконавчому комітеті були прийняті зміни до нашої соціальної програми підтримки добровольчих формувань. Тепер ми можемо збільшити спектр закупівель щодо відповідних допомог. Не буду озвучувати зараз всі пункти цієї допомоги, але повірте, це все, що потрібно сьогодні нашим добровольцям для захисту нашого міста. Що стосується Збройних сил України, відповідні субвенції, відповідні закупівлі. І також в цьому рішенні є чітка підтримка, ще один крок на підтримку наших Збройних сил України. Без повноцінних капітальних видатків, але максимально, щоб працювала міська інфраструктура. Так сьогодні говорить міський голова про роботу влади в умовах дефіциту міського бюджету. Що стосується інфраструктури, важливе рішення по транспорту, тому що у нас сьогодні, на жаль, 50% транспорту працює тільки в місті, і після відповідних ремонтних робот, виділення коштів на них, ми можемо збільшити це до мінімум 80%. Вся інша інфраструктура, над якою ми сьогодні працюємо, вона також направлена на те, щоб у людей була вода і гаряча в тому числі, щоб у людей було в майбутньому тепло і щоб люди могли користуватися всіми послугами, які ми сьогодні надаємо. Я не можу озвучувати всі види робіт, безпосередньо на яких йдуть відновлені роботи, але я думаю, що всі, хто залишався в місті в березні-квітні, ви розумієте, що в нас було пошкоджено, ми це все повинні відновити. І часу на це не дуже багато. Серед життєво актуальних питань – продовження програми гуманітарної підтримки містян. Дуже важливо сьогодні це організовувати роботу по підтримці кожного відповідними продуктовими наборами, тобі ж гуманітарної допомоги. І багато питань сьогодні до нас про те, як вона видається. Я можу тільки єдине сказати – це буде періодично, це буде вчасно, після того, як ми отримуємо, формуємо і готуємося до видачі. Ми зараз провели видачу гуманітарної допомоги, продуктових наборів, не державної, а вже нашої сумським міським гуманітарним штабом. Це категорія населення 70-75. Готуємося цей тиждень, ми будемо готуватися до видачі наборів 65-70. І також ми чекаємо державну допомогу, яка також формується в іншій області, в інших містах і буде направлена нам залізнодорожним транспортом, після чого ми її вивантажуємо, готуємося до видачі і будемо видавати. Ми обов'язково будемо повідомляти про терміни, про дати, про місця і про час, де це буде здійснюватися, яким чином це буде здійснюватися, але точно можу сказати, що, наприклад, 65-70 категорія буде отримати в 12 школах, ми обов'язково скажемо їх перелік, це школи в усіх мікрорайонах. Чому збільшена кількість шкіл? Тому що збільшена кількість населення, саме пенсіонерів, які мають вік від 65 до 70 років. Це точно вже не 12 тисяч, це десь до 20 тисяч, і я думаю, що тут вже буде збільшена кількість, якби розгалужена мережа видачі цієї гуманітарної допомоги. Подальшому можу сказати, що багато задають мені зараз питання, як інші пільгові категорії, які вже отримали державну допомогу, міську допомогу, як в подальшому вони будуть отримати. Вони будуть отримати згідно черги відповідних категорій. Перша, друга, третя людей з інвалідністю,
потім будуть безробітні, потім будуть обов'язково діти. Можливо, зміна черговості відповідна буде. Все буде залежати від того, як ми знайдемо гуманітарку від міжнародних фондів для різних верств населення. Зараз ми видаємо італійським фондом. Разом з італійським фондом ми видаємо допомогу, гуманітарну допомогу на Харківський 35 внутрішньопереміщеним особам. Всі можуть зареєструватися, незалежно з іншої громади, з іншої області, з іншого району. Всі маєте право зареєструватися, якщо внутрішньопереміщена особа і маєте відповідний статус, ви отримаєте матеріальну допомогу. Я також, тому що пояснювати приходиться в ручному режимі під час видачі в наших школах іншим пенсіонерам, приходиться пояснювати, що якщо внутрішньопереміщена, будь ласка, і діти получайте, там кожен день це здійснюється з 9:00. І це у нас допомога по управлінню справах дітей. Тому що у них окремий напрямок, вони окремо для дітей, для батьків з дітьми, які потребують допомоги, вони це роблять окремо. Послухаю всі їхні відповіді, доповіді і будемо організацію відповідно робити. Полі зору виконкому і поточної діяльності міської влади – підготовка освітньої сфери Сумської громади до нового навчального року. Зараз багато є думок, багато є вказівок, є відповідних директив і наказів щодо організації процесу навчання. Він може бути онлайн, він може бути офлайн. Зрозуміло, що ми готуємося до процесу офлайн, але для цього є відповідні вимоги. І зараз ми над цими вимогами працюємо. Ми сьогодні виділили на кожну школу відповідний кошторис по проєктній документації. Це кошти, по яким буде переобладнання кожного об'єкту укриття в школах робитися, щоб додатково була система безпеки. Все ж таки по вимогам ДСНС зроблено, тому що, на жаль, це роками, десятками років це не передбачалося, не робилося. Там просто були об'єкти, яких можна пересидіти або перечекати. Але для того, щоб вони були справжніми об'єктами укриття або бомбосховищами, ми над цим зараз працюємо. І сьогодні буду вже чути першу доповідь по організації діяльності по відповідним переобладнанням і по підготовці вже до навчального року. Це також буде залежати і від зони. Це буде або 25-кілометрова зона, або 30-кілометрова зона, або 40-кілометрова зона. Ми це почуємо від військової адміністрації, як буде прийнято рішення, і від цього також буде залежати наше рішення щодо організації процесу навчання. На понеділковій апаратній нараді, за словами сумського міського голови, вимоги до керівників структурних підрозділів з конкретного переліку питань життєзабезпечення громади. Це підготовка до опалювального сезону, це відновлення інфраструктури, це відновлення також і приватного сектору. Я маю на увазі багатоповерхівки і приватний сектор, дома одноповерхові будинки на одного господаря, на одного власника, питання цінового діапазону, забезпечення товарами і забезпечення паливом. Але по паливу можу вже сказати, що в нашому місті є такі заправочні станції, на яких можна поїхати і отримати і диспаливо, і бензин, без черги, майже без черги і вже до повного баку. У Сумській міській раді вперше відбувся молитовний сніданок за участю представників різних релігійних конфесій Сумської ради церков, керівників міських підприємств, депутатів Сумської міської ради, що з початку російського нападу і повномасштабної війни вдягли військовий однострій. Нехай все милостивий Господь благословить сьогоднішнє наше зібрання з вами. Амінь. Традиції молитовних сніданків близько 70 років. Вони зародились у США як зібрання людей різних політичних поглядів, для яких спільна молитва – це основа для політичного і культурного діалогу та просування загальнолюдських цінностей. Головна тема молитовного сніданку для українців – об'єднати націю проти жорстокої війни, яку Росія веде поза всякими уявленнями про мораль, милосердя чи людяність. Ми вперше проводимо таку нашу зустріч, спільну молитву. Важливо сьогодні для громади нашого міста, щоб всі побачили, що сьогодні всі конференції разом, що ми сьогодні з вами разом, що ми сьогодні робимо спільну єдину справу, що ми разом сьогодні допомагаємо, боремося, захищаємо всіми своїми думками, подумками, справами. Робимо єдину головну справу, захищаємо сьогодні Україну, боремося за те, щоб Україна була процвітала і була жила в мирі, спокої, злагоді, і щоб якомога скоріше була перемога. Нам би дуже було б складно без Бога, без церкви, без
молитв, без служби, без вашої підтримки людей. Тут присутні депутати Сумської міської ради, і також це наша була спільна думка зібратися всіма представниками всіх конфесій і обговорити, як ми будемо розвивати нашу культуру, нашу духовну культуру після перемоги. Учасникам молитовного сніданку пропонують по черзі прочитати спільно уривки з Біблії. У Святому Письмі багато прикладів, як вищі сили являли приклади допомоги у безнадійних ситуаціях. Дуже багато війн було і дуже багато прикладів, як Бог давав перемогу, навіть коли сили нерівні. Вороги, які, у яких більше зброї, більше там людей, всього-всього, але Бог завжди давав перемогу, коли люди його поважають. Через спільне читання Святого Письма бачимо циклічність історії, схожість подій у стародавні часи, так само, як і суперечності між народом і важливість виважених мудрих рішень, які стають визначальними у найнебезпечніші миті. Українські церкви в час війни разом з народом. У щоденних службах, у гуманітарній допомозі священники відспівують загиблих і, що особливо важливо, вони поряд з українськими воїнами в окопах, у найбільш гарячих точках на передовій. Єдність міжконфесійна, друзі, вона дає рівновагу людям, дає спокій людям, і це передається і на владу. Читаємо в Святому Письмі, що не бійся стадо мале, так, я з тобою. Так. Де твоє троє вас береться ім'я моє, і я стану посеред вас. Наш зараз декілька десятків священників знаходиться на фронті як капелан, постійно з військовими. І вони кажуть, ми вражені їхнім духом, їхньою вірою. Ми повинні, друзі, обов'язково читати молитву. Цар Давид отримав перемогу, бо він стояв за правду. Господь був з ним і його не покидав. І так ми з вами. Ми не бажаємо чужих земель, не бажаємо чужих багатств. Ми хочемо жити в мирі, в любові, яку нам заповідав Господь і передав. А для цього треба нам обов'язково постійно молитися. Поки ми з Богом будемо у серці, нас ніхто не переможе. Бездуховність ворога, його невір'я – це причина жорстокості росіян, чиї війська напали на мирну Україну неспровокованою війною. Натомість українські воїни – головний щит проти російського ворога. Спільні молитовні сніданки, підтримка бійців допоможуть зберегти і зміцнити дух наших воїнів, впевнений міський голова. Ми бачимо, що зупинятися вони не збираються. А не збираються, поки їх хтось не зупинить. І хто їх може зупинити – це іноземна дипломатія і Збройні сили України. Залежить від самих Збройних сил і від тих, хто їм допомагає. Це зрозуміло. І інші країни, які постачають зброю, а головне – це, в принципі, моральний дух. І оцей моральний дух – це, якби, вже наше з вами спільне завдання. І просто навіть відвідування, і підтримка, і добре слово, і Боже слово, якщо воно точно їм допоможе. У нас 18 блокпостів. Це хлопці, які там чергуються, чергові зміни у них там, ну, завжди десь біля 20-30 осіб знаходиться на блокпосту. Якщо є у вас така можливість, можливо, проїжджаєте мимо, просто вийти і сказати їм добре слово. На завершення молитовного сніданку його учасники прочитали молитву за Суми і за Україну. І дуже важливо, щоб всі ми вірили, що мовимо, і щоб у нас були чисті думки і серця. Боже, благослови Суми і всю Україну, кожне місто і село. Благослови кожен дім і кожну людину. Даруй нам перемогу, мир. Збережи людей та інфраструктуру міста. Боже, зціли нашу землю, принеси процвітання і відроди наше місто, Сумський край. Працювати над наближенням перемоги закликав містян очільник Шосткінської територіальної громади Микола Нога. Під час щотижневої апаратної наради міський голова також наголосив на необхідності підтримувати наших військових. Ми повинні боротися за Україну на кожному робочому місці. Кожен повинен думати, що зробити сьогодні для того, щоб Україна жила. Що зробити для того, щоб підтримати воїнів, які знаходяться на фронті. Особливо тим, які знаходяться на фронті. На контролі у місцевої влади і підтримка людей, які постраждали внаслідок ворожого авіаційного удару по громаді. Днями із-за кордону надійшла гуманітарна допомога на відновлення зруйнованих квартир. Отримана невелику кількість в рамках гуманітарної допомоги будівельних матеріалів. Зараз займаємося їх доставкою людям.
спільне з управлінням житлово-комунального господарства. Основне завдання – роздати простим людям, щоб воно попало до людей, щоб не організаціям там роздавали. Ну, простим, там одна з умов – це тільки людям. Ну, оце, треба це робити. Зробимо це, нам іще допоможуть, тому що іностранці вони дуже добрі, вони дуже відзивчі, вони іностранці переживають за нас, за Україну, але вони абсолютно невдоволені будуть, якщо ти зробив не так, як він сказав. У громаді поступово збільшується кількість протирадіаційних укриттів. До ладу приводять застарілі приміщення. Продовжується робота по приведенню в готовність найпростіших та протирадіаційних укриттів. Це і проведення ремонтних робіт, і облаштування необхідним майном, лавки для сидіння, освітлення, столи та інше. Паралельно проводиться підготовка до опалювального періоду, а саме переведення частини закладів соціальної сфери на автономне опалення та енергопостачання. Лідером у цьому питанні є Шосткінська центральна районна лікарня. По енергозабезпеченню автономному зробили предоплату на обладнання, на генератори, на візочок. На цьому тижні чекаємо проєктну документацію на виході. Як тільки буде проєктна документація, одразу розпочнемо роботи по встановленню електрогенератора. Спекотна пора зараз у комунальників. Адже наряду з підготовкою житлового фонду до зими вони займаються упорядкуванням міських вулиць і дворів. На минулому тижні у нас продовжувалися роботи по очищенню та прибиранню міста та громади. Проводився покіс на прибудинкових територіях та вулицях. Проводилася обрізка та ліквідація аварійних та фаутних дерев згідно звернень громадян. На вихідних у нас за результатами проведених тендерних закупівель розпочато нанесення дорожньої розмітки, а саме пішохідних переходів почали наносити в першу чергу у нас згідно біля навчальних закладів. Роботи будуть продовжуватися. Попри воєнний стан, мешканці громади намагаються жити звичним життям. Навіть під час дистанційного навчання шосткінським школярам вдалося продемонструвати високий рівень знань, за що їх удостоїли стипендії голови обласної військової адміністрації. Шість учнів отримали стипендії голови Сумської обласної державної адміністрації. Це учениця першої школи Дар'я Лобунець, учні школи-ліцеї Маргарита Пата та Маргарита Томпус, учениця гімназії Мирослава Сало, учень ліцею та вихованець комплексної дитячо-юнацької спортивної школи Барса Михайло Ковбаса та Карина Олбок, учениця школи 7 та учениця центру естетичного виховання. Відновлюється і культурне життя. Мешканці та гості громади можуть відвідати цікаві виставки, а також відновити свій моральний дух терапією мистецтвом. На минулому тижні в музеї відкрили виставку розпису акрилом по кераміці і склу. Попитом дуже цікаво людям, йдуть, цікавляться. Також продовжуємо роботу терапії мистецтвом. Бібліотеки ведуть навчання з вивчення української мови та англійської і підготовкою до зими займаємося. Найближчим часом очікується пожвавлення і на місцевому ринку праці. Наразі в Шосткінській філії обласного центру зайнятості наявні 26 вакансій. Подати заяву на статус безробітного можна як через додаток «Дію», так і прийшовши до центру зайнятості, ми працюємо кожного дня. А незважаючи на напружену ситуацію на місцевому ринку, все-таки ми очікуємо пожвавлення у липні місяці з працевлаштуванням безробітних. А зараз у нас на обліку є 26 вакансій, це на п'ятницю було, 26 вакансій, і більше 60 безробітних у цьому місяці за сприянням центру зайнятості було працевлаштовано. Після тривалої відсутності амбулаторних хворих на COVID-19 у громаді знову діагностовано цю хворобу. Інфіковано двоє мешканців. Вони вакциновані, тож мають легкий перебіг захворювання. Лікарі-інфекціоністи, епідеміологи кажуть про те, що COVID-19 став сезонною інфекцією з більшим поширенням восени. Зимовий період, цей період наближується, тому пригадуємо про необхідність зменшувати коло спілкування, тримати дистанцію, мити та обробляти руки. Нагадаю, що єдиним шляхом запобігти важкому перебігу захворювання
є вакцинація. На минулому тижні ми також отримали рекомендації по введенню другої бустерної дози. Вона вводиться з інтервалом не менше 4 місяці після першої бустерної дози. Для другої бустерної дози рекомендовано застосовувати МРНК вакцини Pfizer або Moderna. Отримати її поки що можуть лише люди віком від 60 років, а також ті, хто має медичні ризики. Щороку у місті Суми відбувається свято вшанування дітей-сиріт, які закінчили школу. Не відмінили цю важливу подію і зараз. До центру надання адміністративних послуг завітали сумський міський голова, представники сумської міської ради, волонтери, щоб привітати випускників з початком нового етапу у їхньому житті. Сьогодні ми запросили на наше традиційне свято для випускників 11 класів. Це діти, які проживають у нас в сім'ях опікунів, проживають в дитячих будинках сімейного типу. І щороку ми вітаємо дітей, щороку ми намагаємося їм подарувати якісь подарунки, незважаючи на цей складний час, але також і сьогодні у нас є подарунки для дітей. Цього року у нас випускниками стали 12 дітей, і є у нас також випускники 9 класів, але поки що ми для 11 класів проводимо свято, і пізніше, я так думаю, що ми ще зустрінемося із 9-класниками. На жаль, але не всі на сьогодні з'явилися, тому що ми ж розуміємо, да, який час все. У деяких дітей зараз ще йдуть вступні іспити, тому сьогодні у нас на свято прийшло 8 дітей. Інші свої подарунки ви передасте, да, іншим? Да, звичайно, подарунки іншим ми передамо, ніхто в нас не залишиться без уваги. Представники влади побажали дітям успіхів в навчанні, відповідально відноситись до вибору професії, а також запевнили, що випускники завжди можуть розраховувати на їх підтримку в майбутньому. Хотів би побажати, щоб ви не забували своїх шкільних друзів, щоб ви не забували ці найкращі роки, тому що дитинство і юність, друзі, це найкращі роки життя. Хоча я розумію, що кожному з вас хочеться відчувати себе дорослішим, бути самостійним. І попереду у вас також цікаве, гарне, важливе життя. Ну, а наше завдання – робити так, щоб ви відчували себе потрібним суспільству, щоб ви мали можливості впливати на суспільство, впливати на різні думки суспільства, приймати активну участь в житті нашої громади. Тому що в подальшому хтось з вас буде мати якусь професію, яку ви для себе хочете обрати або вже обрали. В житті можуть професії ще змінюватися і будете мати різні думки. Але головне, щоб це для вас приносило радість і бажання працювати, щось робити гарне і добре. Ми будемо точно вас підтримувати всіма способами, особистими рішеннями Сумської міської ради. На державному рівні будемо сподіватися, що наші народні депутати будуть приймати такі закони, щоб вони відповідали нашим бажанням, щоб розвитку нашого суспільства, щоб наша країна була мирною, заможною. Зрозуміло, що ми вже думаємо, що вона точно повинна бути озброєною. Головне, щоб у вас були ці можливості. Можливості, було бажання. Я думаю, що тому я вас і вітаю, і бажаю. Вітаю завершенням навчального періоду, а бажаю тільки всього самого найкращого, успіхів. От, ну і я, знаєте, коли ми проводимо такі зустрічі, то я завжди кажу, що зараз за цим столом присутні люди, до яких ви можете звернутися. Це до мене особисто, до секретаря міської ради. От, Ксенія Гриник, так що я радий вас бачити. Це дуже активна людина, яка завжди відгукнеться на ваше звернення. Якщо хтось з нас буде якось, от, або управління у справах дітей, я думаю, що Валерія Володимирівна, ви її дуже гарно знаєте, вона також завжди готова прийти вам на допомогу. Секретар Сумської міської ради Олег Резнік висловив сподівання на те, що яку професію не обрали юні студенти, вони будуть приймати безпосередню участь у розвитку саме нашого регіону. Обрати ті навчальні заклади, які є саме в місті Суми. Для чого? Для того, щоб всі знання, всі здобутки, які ви в інститутах, університетах,
в технікумах здобудете, щоб ви їх саме залишали і впроваджували в Сумську міську територіальну громаду. Чому? Тому що всі хочуть кудись поїхати. Київ, Харків, Одеса. Але чомусь всі повертаються. Повертаються там, де вони були народжені, там, де вони навчалися, там, де батьки, там, де друзі. І хотів би від себе сказати, що не потрібно нікуди їхати. Місто Суми – це місто наукове, це місто, де є багато студентів, де є високорейтингові вузи і дійсно є дуже цікавих спеціальностей, які, випускники яких потрібні саме місту Суми. Випускниця Олександра Хантуріна вже визначилась з вибором професії і пов'язує своє майбутнє виключно з Україною. Щодо улюблених предметів, мене дуже захоплювала громадянська освіта і іноземні мови. Я була в класі з поглибленим вивченням іноземних мов. Я вивчала дві мови – німецьку і англійську. І якраз таки дякуючи моїм вчителям, які викладали ці предмети, я обрала для себе і майбутню професію. Тобто галузь права – це юрист. Я дуже люблю нашу країну, наших громадян. Вони для мене найпершому місці, тому, звичайно, хочеться їм допомагати і присвятити своє життя нашій державі. Усі випускники отримали подарунки, а по закінченню офіційної частини свята на їх очікував солодкий стіл. У 1909 році Сумський обласний театр для дітей та юнацтва, на той час театр Тіволі або театр Корепанова, за проєктом відомого харківського архітектора Гінзбурга, гостинно зустрів перших глядачів. У 1939 році у будинку театру розмістилась трупа Сумського українського музично-драматичного театру, яка виникла на базі Харківського робітничо-колгоспного театру. А 29 грудня 75-го року, спочатку створений як театр ляльок, реорганізовано в театр для дітей та юнацтва, який у квітні 1981 року отримав своє приміщення. За час існування театру здійснено понад 200 постановок, а три тижні тому директором театру призначено Миколу Юдіна, з яким ми і мали честь поспілкуватись. Дійсно, третій тиждень я на новій посаді, за що вдячний керівництву області, всім нашим народним обранцям всіх рівнів. І перш за все хочу подякувати попередньому своєму колективу, Національному академічному театру драми та музичної комедії імені Щепкіна. Працювали 12 років, пройшли етап, я вже десь говорив про це, дійсно від базару Боринком це не назвеш, коли і перший, і другий поверх були зайняті дійсно, чого там тільки не було, від черевик до посуду і верхнього одягу. Ми зробили його академічним з колективом за 2 роки, і ще знадобилось 8 років, щоб стати національним. Є лист Міністерства культури та інформаційної політики, в якому зазначено, що по завершенню військового стану театр буде взяти повністю на управління міністерством, тобто це передусім, що важливо для області, фінансування. Ну, хотів би зазначити, що національний – це не якийсь там незрозумілий статус. Національний, згідно українського законодавства, це найвищий рівень професійної майстерності. Тому сьогодні там дійсно працюють люди, майстри своєї справи від вхідних дверей і аж від вхідних до вихідних, бо в театрі не буває такого, що хтось менш важливий, хтось більш важливий. Ну, а тут я дякую колективу, який адекватно сприйняв мій прихід. Ми почали працювати активно. Ну, скажімо так, 25 липня колектив вийшов з відпустки, а завтра, тобто 28-го, у приміщенні палацу «Інженіринг», СНБО «Інженіринг», бувший Фрунзе,
хто забув чи не знає, ми вже завтра починаємо повномасштабну, повноцінну роботу. І наша завтрашня вистава, а це вистава, з якою маленькі глядачі вже знайомі, але буде інтермедія, тобто присвячена, знаєте, ми ж всі розуміємо, що будь-який театр – це щира від душі гра митця, коли він дарує себе, своє серце, свою душу глядачам. Можу з певністю стверджувати, що найтакий справжній лакмусовий папірець, такий жорсткий, це діти, як глядач. Тут може бути вірю або не вірю по Станіславському, як ніде. І тому працювати з дітьми і саме от говорити з ними про те, що це за свято завтра, виховання, патріотизму, це для нас, ну скажімо, і відповідальна місія, ну і це наша повсякденна робота. Театр буде працювати по кількох напрямках. Ну, по-перше, це, він же так і називається, для дітей та юнацтва, тобто це діти, але сьогоднішні діти і діти 10 років тому – це різні діти. Ну, я вже не говорю про те, що навіть від 24 лютого це вже інші діти, інше сприйняття реалії життя. Але за всіма градаціями сьогодні десь 7-8 років – це одна категорія, і від 8 до 14, ну, ми так собі плануємо, це інша категорія, принаймні, це із власного досвіду, із власного педагогічного досвіду, і з життєвого. Показуємо завтра виставу «Пан Коцький», її глядач бачив, але от весь до того, до вистави, весь саме сенс патріотичного виховання ми вкладаємо в інтермедію. І я думаю, що, ну, сподіваюся, що це буде сприйнято. Практично глядач на завтра вже є, але всім бажаючим, я думаю, що ми обов'язково вкажемо номери телефонів, за якими ми уточнимо час. Місце проведення визначено з дозволу всіх відповідних структур нам Палац Фрунзе. Ну, вважаємо і віримо в те, що це безпечно. Що це безпечно. Да, там стаціонарне бомбосховище. Єдине, що хотілося б, дай Бог, щоб воно нам не було потрібно. Працюватиме, крім от дитячого напрямку, тобто молодший і старший вік, ми будемо працювати і для юнацтва, і для дорослих. Ну от такі у нас напрямки. Але є ще один. Справа в тому, що якось так історично склалося, на превеликий жаль, що Суми чи не єдиний обласний центр, де нема лялькового театру. Ну і оскільки це все-таки дитячий театр, і колись у нас активно цей напрямок працював, ми сьогодні от, на загальних зборах, на зборах творчого складу, ми вирішили серйозно зайнятися відновленням саме цього напрямку. Адже не слід так думати, хто так думає, що ляльки – це вже надто дитяче. Та ні. Це може бути зовсім доросле дитяче лялькова вистава для дорослих. І іноді навіть те, що важко сказати або відтворити на сцені з людьми, з живими акторами, можна зробити за допомогою лялькового спектаклю, лялькової вистави. Ну і, звичайно, тут в нинішніх умовах нам необхідний цей жанр, цей напрямок, тому що, ну знаєте, ну, я ж не просто випадково перейшов сюди. Да, я вивчав цю ситуацію. Інколи доводиться працювати десь в бомбосховищі, в дозволеному місті, де дітей зовсім небагато, десь 15
20, можливо, 10. Ми і на це йдемо, бо це діти. І іноді це діти, які пережили багато, вже на превеликий жаль, знову ж говорю, в своєму житті маленькому, але багато дуже пережили. І тому якраз така лялькова вистава, вона буде доречною. Яка і суто механічних, технічних умов, так би мовити, за кошики пішов, і матиме позитивне для дітей враження, ставлення, функцію, якщо хочете, таку важливу повинно виховувати. Ну, от десь на сьогоднішній день так що чекаємо від завтрашнього дня, ми чекаємо і дорослих, і маленьких наших глядачів. Поки це, я б хотів сказати, що, на щастя, в цих умовах, ну, дуже багато у нас великих людей, знаних людей, знакових особистостей, які розуміють важливість саме роботи на сьогоднішній день дитячого театру, саме проблем цієї аудиторії нашої, дитячої аудиторії. Я б сьогодні хотів подякувати Володимиру Матвійовичу Лук'яненко за його таке ставлення і розуміння, що це робота, ну, якщо на роки, на десятиліття, сьогодні закладається, ну, якраз основа того, що ми називаємо патріотизмом, того, що ми називаємо любов'ю до своєї батьківщини, ну, зрештою, те, заради чого ми сьогодні воюємо. І добре, що є такі люди, от, ну, принаймні, духовні меценати, скажімо так, які йдуть на певні поступки, як пан Лук'яненко, його заступник, пан Сергій Ткачов, Микола Чалий. Ну, хотів би Володимиру Матвійовичу особливо подякувати не від себе, а від всіх батьків, від всіх дітей. В цілому, що нам сьогодні? Я думаю, і керівництво, і управління культури, і області, ну, чекає активізації діяльності театру. Мені задають такі питання, це буде черговий національний? Ні, національних поки в Україні дитячих та юнацьких немає. Ну, а якщо серйозно, то, звичайно, активізація, ми до цього прагнемо. Ми хочемо, щоб і дитячий театр став символом області, також знаний в Україні. Ми сьогодні працюємо над тим і над підвищенням професійного рівня, професійної майстерності. От я дуже дякую, я розумію, що десь складно буде Сумському педагогічному університету, тому що, ну, підтримав ініціативу цю, підтримало керівництво області, міністерства, і у нас з'явилась в нашому педагогічному університеті така спеціальність, як театральна. Це те, чого не вистачало. Знаєте, це для песимістів говорю, що, ну, так, а хто буде викладати? Є в нас майстри, хто буде викладати, обов'язково є. Справа навіть не в тому. Справа ще і в тому, що сьогодні відсутність вищої освіти є великим гальмом для розвитку талановитих людей. А викладати буде кому. І буде досконалюватись сама викладацька оця вся система однозначно, бо, да, мабуть, що перші кроки буде важко педуніверситету, але щира подяка професору Юрію Олеговичу Ляному і всім, хто підтримав цю ідею. Тобто вища освіта обов'язково буде, тому що немає освіти, вище другої категорії, немає руху, а для митця відчуття власних крил – це дуже-дуже необхідно, це дуже багато. Тому
будемо вчитися, будемо активно брати участь у семінарах, тим паче, що ну, сьогодні вони є за допомогою там, дистанційно і так далі. Але ще, що дуже добре, що не зупинилась оця лінія творчого життя, цей напрямок, як фестивалі, конкурси і так далі. І ми вже запрошені на ці фестивалі, принаймні два запрошення у нас є. Ну, я не звик наперед нічого оголошувати, тому я думаю, що найближчим, ну, принаймні, до завершення осені наші глядачі будуть знати, де і як театр юного глядача, як його називають в народі, або театр для дітей та юнацтва Сумський себе виявив. Ну, десь отак. Ну, і звичайно, що ми сьогодні, вибачте за таке слово, чистимо, але чистимо репертуар. Давно у нас вже не було і немає, якщо це комусь цікаво. Це вже не повинно бути цікаво. Це норма життя. Мова українська, мова нашого народу, мова нашої нації. Але ми шукаємо, і ви вірно зазначили, Олександр Олександрович, що це будуть нові вистави, це будуть нові режисери. Будуть. Сьогодні ми вже з головним режисером обговорюємо ці питання. Можливо, дуже знань впізнаваємо особистості, бо ми не ганяємось за, знаєте, десь за чужими. Є свої знані, я б сказав так, легендарні митці в цьому театрі. Ну, я думаю, що в нас це все буде належним чином. Всі плани директор театру Микола Михайлович не розкриває, але без сумнівів на сумського глядача чекає багато цікавих і несподіваних прем'єр.